Двоє загиблих, ще четверо поранених. Такі наслідки ворожої атаки по Дніпру. Надвечір 25 жовтня рашисти поцілили в один з районів міста. Внаслідок удару сталася пожежа на автозаправці. Зруйновані шиномонтаж та автомийка, що поруч. На в'їзді до заправки кількаметрова вирва від ворожого снаряду. В одній з автівок, як автомомент, виїздила з АЗС, заживо згоріла вагітна жінка. Російська атака також забрала життя працівника заправки. Продовжить моя колега Ольга Величко. Надвечір вівторка один з районів Дніпра здригнувся від вибуху. Російська ракета прилетіла по автозаправній станції. Це сталося приблизно о 22-й. На АЗС у цей момент було декілька машин. Хтось вже заправився, інші чекали на паливо. У цій автівці на момент вибуху було двоє. На пасажирському сидінні загинула вагітна жінка. Водій у тяжкому стані. Легковик саме виїжджав із автозаправки, як поблизу нього розірвався ворожий снаряд. Декількох людей рятувальникам вдалося вивезти з епіцентру вибуху. Боролися з вогнем майже півсотні надзвичайників. На щастя, не зайнялися резервуари з паливом, кажуть у ДСНС. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакувати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів на даному заправочному комплексі. Резервуари не загорілися, горіла комплекс будівель на даній АЗС. Довкола місця вибуху – металеві уламки, побите скло. Не вірить очам пан Роман – 30-річний чоловік, власник шиномонтажу. Каже, поїхав з автосервісу за годину до вибуху. У мене на шиномонтажі стоїть камера. Як тільки я побачив, що взорвана АЗС, я одразу включив камеру, вона вже не працює. Тут було завжди людно, каже пан Роман. Шиномонтаж, заправка та автомийка – усе в одному автокомплексі. Шиномонтаж, каже чоловік, відкрили кілька днів тому. Ми тільки-тільки відкривалися, тільки цю надпись «Шиномонтаж» встановили, зробили, завезли нове обладнання. Я до сих пор в шокі, я взагалі не розумію, як цей об'єкт, тут немає ніяких ангарів, тут немає нічого такого, що могло б хоч якось оправдати цей безсмислений і жорстокий удар. Попередньо це була ракета Х-59, зазначають ДСНСники. Окрім жінки при надії, ворожий снаряд забрав життя працівника АЗС. Ще четверо поранених. Одна жінка отримала травму кисті, вона лікується вдома. Троє у важкому стані. Травми грудної порожнини, брюшної порожнини, торако-абдомінальні травми, травма хребта з ушкодженням спинного мозку. Мабуть, двом з них не вдасться уникнути інвалідності. Рашисти вкотре підтвердили, на полі бою вони перемогти не здатні, тому воюють з мирними. Розстрілюють навіть ще ненароджені життя. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».